Пані та панове, сьогодні важливий день, сьогодні професійне свято у сміливих, у незламних людей, що вдень і вночі стоять на захисті безпеки півдня нашої батьківщини, у вартових наших морських рубежів. Це військово-морські сили Збройних сил України. Ми зустрічаємо цей день у визначальні часи для нашої держави і для нашого українського народу. Своє професійне свято наші військові моряки визначають в дуже складних умовах воєнної обстановки. Ведуть запеклі бої з російськими загарбниками на морі, на суші, повітрі. Проявляють неабиякий героїзм, стійкість і непереможний характер. Ми завжди будемо вдячні всім, хто став на захист нашої держави, і завжди будемо пам'ятати подвиг кожного і кожної, хто віддав життя за Україну. Я прошу, шановні панове офіцери, вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Прошу. Пані та панове, нарощування спроможності військово-морських сил завжди було і буде нашим пріоритетом. Ми прагнули, робили все, аби український флот був взірцем потужності, сучасності та став справжньою гордістю нашої держави. Щоб ми були морською державою не в далеких спогадах минулого часу, а в реальних сьогоденні та найближчому майбутньому. Від початку повномасштабної війни з боку Російської Федерації військово-морські сили України дали окупантам гідну відсіч та завдали відчутних втрат ворогу. Вони змусили ворожий флот залишити прибережну морську зону і відмовитися від артилерійських обстрілів узбережжя. Крейсер «Москва» і інші російські кораблі і десантні катери відчули силу нашої сучасної ракетної зброї. Повага і вдячність з боку всього українського народу назавжди заслужили героїчні бойові дії морських піхотинців на Донбасі, в Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині. Ефективна оборона Одещини. Мужні екіпажі наших кораблів, катерів, суден вмілими, рішучими діями не допустили артилерійських обстрілів наших міст з моря. Зірвали проведення морської десантної операції ворога. Морські авіатори відмінно проявили свою боротьбу з агресором. Наші літаки, наші вертольоти морської авіації виконують величезний обсяг бойової роботи. Знищені українськими моряками ворожі ракети, літаки і вертольоти не дають агресору дістатися своїх цілей, зберігають об'єкти критичної інфраструктури і, найголовніше, зберігають життя наших українських громадян. Україна пишається вами усіма, надихається вашими успіхами, перш за все бойовими успіхами. Повністю підтримує вас, розділяє біль, втрат та вірить у стійкість офіцерів та матросів вітчизняного флоту, їхню незламність, непереможність, їхню і нашу перемогу. Ми боролися і продовжуємо боротися за кожен клаптик нашої української землі, нашого українського моря. Ми ніколи їх не віддамо, віддавати не збираємось. Разом з вами захистимо державність і збережемо майбутнє для наших наступних поколінь. Впевнений, що ваш високий професіоналізм та ваше вміле володіння сучасним озброєнням і військовою технікою гарантовано відправлять слід за російським кораблем решту корабельного складу російського агресора. Я радий зустрітися сьогодні з вами у цій
нагородній залі та вручити вам державні нагороди, серед яких, зокрема, ордени «Золота зірка» від імені держави, від імені українського народу. Я висловлюю велику подяку всьому особовому складу військово-морських сил, Збройних сил України за ваше героїчне виконання військового обов'язку, за вашу мужність, за самопожертву, яку ви щоденно демонструєте у боях проти окупантів, за нашу державу. Зичу українським військовим морякам міцного здоров'я, незламного духа, якомога скоріше всім нам перемоги. Слава військово-морським силам Збройних сил України! Слава Україні! Дякую за